Тривожні новини продовжують надходити з Франції. За сьогодні сталося 2 вибухи і 1 стрілянина у різних районах країни. У південному районі під Парижем біля містечка Монруш невідомий відкрив вогонь. Вбито жінку поліцейського. Вона померла у шпиталі. Поранено працівника дорожньої служби, який був поруч. Нападник утік. О 6 ранку пролунав вибух у містечку Вільфранш-Сюрсон поблизу мечеті. Постраждалих немає. Вночі також невідомі кинули 4 гранати у двір мечеті у місті Леман. Ніхто не постраждав. Чи пов'язані ці події з вчорашнім терактом у Парижі, невідомо. Нагадаю, вчора вранці 3 чоловіків зі зброєю увірвалися в офіс французького видання «Шарлі Ебдо». Жертвами терористів стали 12 людей, 2 з них – поліцейські, ще майже 10 поранені. Поліція відчайдушно розшукує вбивць, їхні імена відомі. У Франції посилили охорону громадського порядку, на вулицях збільшили кількість правоохоронців. Закрито доступ до кварталу Єлисейського палацу – резиденції президента. У ці хвилини Франсуа Оланд проводить нараду зі своїми міністрами щодо ситуації у країні. Від сьогодні у Франції триденна жалоба. Співчуття французам висловлює увесь світ. Десятки ЗМІ сьогодні вийшли з обкладинками, присвяченими цинічному розстрілу французьких журналістів. Франція у жалобі. У Парижі люди приходять шанувати пам'ять загиблих до собору Нотр-Дам. Президент Франсуа Оланд разом з урядовцями і військовими хвилину мовчання згадав жертв атаки екстремістів. О півдні в Парижі на хвилину зупинився громадський транспорт на знак шанування пам'яті загиблих. Тим часом протягом доби поліції вдалося ідентифікувати нападників. Це брати Куаші, 34-річний Саїд та 32-річний Шериф. Останнього, за даними французької преси, 2008 року було засуджено до 3-річного ув'язнення за належність до групи, що відправляла джихадистів в Ірак. Третій підозрюваний у теракті сам здався поліції і стверджує, що не причетний до атаки. Братів Куашів виявили на півночі Франції. Їх упізнав керуючий автозаправною станцією. Чоловіки були в масках з автоматом Калашникова та гранатометом. Правоохоронці кажуть, що локалізували підозрюваних і переслідують їх. Поки ж затримали родичів екстремістів, дружину і сестру та її чоловіка. Уряд каже, нинішні події – загроза усій Франції. Ми зіткнулися з безпрецедентною терористичною загрозою. Вона і внутрішня, і зовнішня. Поліція вже виявила і знешкодила численні екстремістські групи, але виникли нові, які планували атаки. Проблема в тому, що терористи мають підтримку і в них є послідовники. Світові та французькі медіа вважають напад на редакцію гумористичного журналу атакою на свободу. На знак підтримки журналісти всього світу фотографуються з написом «Мене звати Шарлі». Це назва журналу. Колеги-карикатуристи відповіли гумором. Вони переконані, саме іронією та сміхом можна і потрібно протистояти варварству та екстремізму. Ось карикатурист навіть з того світу висловлює своє ставлення до терору. А ось екстремісти не можуть зрозуміти, як маленький олівець може їм так сильно нашкодити. А на цьому малюнку напад порівнюють з терактом 11 вересня. Небайдужі кияни, незважаючи на сильний мороз у столиці, несуть квіти та запалюють свічки біля посольства Франції. Також на знак солідарності із загиблими французькими карикатуристами дехто приніс під будівлю кольорові олівці та ручки. Прапор Французької республіки та ЄС біля посольства приспустили. Бажання висловити свою підтримку цьому народу і показати, що ми разом з ними, і що тероризм він всюди. І що ми, як ніхто, Україна, як ніхто розуміє, що це таке і як це важко. Напередодні у багатьох містах Франції люди вийшли на площі, аби засудити зухвалий напад і сказати ні екстремізму. Сьогодні ввечері французи знову вийдуть на вулиці Парижа на знак протесту проти насильства. Багатотисячні акції солідарності з Францією пройшли у всьому світі – у США, Німеччині, Великобританії, Австралії. Андрій Гетьман, Володимир Михайлов, Євген Зозуля, Факт СІТВ.